Сьогодні в Україні, що даними курцями, є 24% дорослого населення, 42% чоловіків і 9% жінок, а також 12% підлітків у віці 15-17 років. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, вживання тютюну є однією із основних причин дуже багатьох захворювань і смертності. У світі від хвороб, спричинених тютюнокурінням, помирає близько 6 мільйонів осіб, а в Україні ця цифра складає 63 тисячі. За підрахунками, середня втрата років життя через смертність від куріння для всіх вікових категорій складає 16 років. Тобто люди, які вживають тютюнові вироби, живуть на 16 років менше в середньому, ніж люди, які не курять. І, до речі, тютюн є однією із причин захворюваності і смертності, яку насправді можна досить легко попередити. Для цього потрібно мотивувати людей відмовлятися від куріння. Україна взяла на себе зобов'язання це робити, ратифікувавши у 2006 році рамкову конвенцію по боротьбі проти тютюну.